У яких медзакладах області облаштують додаткові ліжка для хворих на ковід, як минули карантинні вихідні та де на Кіровоградщині уже випав сніг. Про це і не тільки детальніше розкажемо сьогодні на телеканалі «Вітер». Вітаю! Додаткові ліжка з киснем облаштують в обласному госпіталі та Кропивницькій центральній районній лікарні. Загалом з держбюджету на придбання кисню області виділили 45 мільйонів гривень. Із них 11 вже надійшли. Кошти витратили на кисневе забезпечення в обласній лікарні, центральній міській у Кропивницькому, Олександрійській міській, а також у Добровеличківській та Маловисківській ЦРЛ. На інші 34 мільйони планують облаштувати ще понад 1000 ліжок з киснем. Половину з них встановлять в обласному госпіталі та Кропивницький ЦРЛ. Ще 500 ліжок забезпечать мобільними кисневими концентраторами. Їх розподілять між іншими медзакладами області. Справа не в тому, тобто не так довго це робити, як пандемія, ви знаєте, в усьому світі, і обладнання, просто самого обладнання, його нема, а як воно замовляється все, як правило, з Китаю, да, то це 50 днів тільки пливе контейнер до нас. Того зараз ми шукаємо з того, що є в наявності в Україні. Ми зарезервували під нас цю криогенну бочку з киснем. Це буде стояти бочка, і потім від неї буде розводитись кисень по всій лікарні. Ці дві бочки на ці дві лікарні у нас вже є, і все обладнання. Тому ми ставимо собі такі плани зробити це до 15 грудня. За 5 годин вдалося відшукати вкрадену автівку завдяки новині сайту CBN та небайдужості кропивничан. Шкоду Фабія червоного кольору викрали у відеооператорки телеканалу «Вітер» Катерини Савінової. Сталося це вночі 15 листопада, машина стояла біля будинку. Зловмисники розбили переднє пасажирське вікно авто і викотили його з провулка. Після публікації новини в інтернеті схожу під опис «Шкоду» небайдужий кропивничанин помітив у мікрорайоні Шкільному. Про це повідомив власникам цього ж дня ввечері. Це виявилася викрадена машина. Зловмисника ще не знайшли. Нам позвонив мужчина, який сказав, що в інтернеті побачив ту новость, і він побачив, що машина, точно така ж машина, стоїть возле його дому, поблизості, там, де гаражі. І мій муж одразу поїхав туди. Вызвали полицию, и оказалось, что это наша машина. Она была в неприметном месте, номера были замазаны грязью, то есть мы только ее вымыли. Но машина была целая, кроме разбитого стекла. То есть они замазали номера грязью и окно уже пленкой замотали. То есть видно было, что готовились, что что-то с ней делать дальше. Просто, видимо, не успели, она чего-то пережидала. Продавці ринків мітингують, заклади громадського харчування зазнають збитків, а рестораторі звільняють працівників. Пережити запроваджені обмеження у вихідні зможуть не всі підприємці Кропивницького. Кажуть, малий та середній бізнес просто збанкрутує. Як же минули перші карантинні вихідні для підприємців та як до цього поставились кропивничани? Анна Гончаренко розкаже. Близько сотні підприємців колгоспного ринку вийшли на акцію протесту. Нововведення Кабміну їх обурюють. Кажуть, між павільйонами достатня відстань, та й підхопити вірус на вулиці важче, ніж у гіпермаркеті. Обмеження їх роботи вважають незаконними, відтак вирішили відкрити свої торговельні місця. Просто ми прийшли поки на робочі місця, тому що вже інформація утром, мені в 6 утра пишуть, епіцентр сьогодні працює, Аврора працює, що робити нам? Не підтримують нові карантинні обмеження й більшість кропивничан. Наверное, для людей будет лучше. Только если закрывают рынки, то пускай супермаркеты закрывают. Только хуже делают. Если не работает, так не работает всем. И в том числе и продовольствие. В Польше, допустим, продовольствие не работает в воскресенье. Нормально, нормально. Ви вважаєте, що закривши кафе, в якому 10 осіб сидить і їсть там, курить кальяни якісь, це, значить, може призвести до якоїсь там великої пандемії, а в магазині, в якому 2500 людей ходять, вибачте, спиною об спину труться, ми не заразимось, так? У вихідний день, це саме цей день, коли люди здійснюють покупки, здійснюють якісь придбання, на зиму дітям скупляються, що саме в ці дні необхідно, можливо, обмежити час, але не повністю закривати магазини. Я завжди при запасі купую. І не дуже стараюсь ходити в общественних містах. Нормально. Я согласна, щоб було.
Я думаю, менше люди ходять і менше будуть заражатися. Тільки по потребностях. А я думаю, якщо віддих, то можна й відкласти. Що в будні не боліють, а в вихідні боліють? Неправильно. 70% прибутків гастрономічні заклади отримують під час вихідних, кажуть ресторатори. Карантин вихідного дня вважають порушенням своїх прав, адже працювати на виніс можуть не всі заклади, бо якість страв не відповідатиме рівню ресторану, пояснює Віра Скачкова. Специфіка наших заведений – це не фастфуд, це повноцінна ресторанна кухня. Ми не піца, ми не суші, ми стейки. От ви представляєте, да, ви заказуєте стейк на винос домой з собою, поки ви його донесете, це буде вже не класний кусок м'яса, це буде подошва. Перші вихідні із карантинними обмеженнями далися в знаки. Більшість закладів понесли серйозні збитки. Відтак управляючі вирішили закрити двері одного із пабів, поки малий та середній бізнес не почують. Нагадаю, на сайті президента України підприємці розмістили петицію. Вона уже набрала необхідну кількість підписів, аби її розглянули. Анна Гончаренко, Володимир Чернишов, Сергій Баранюк, телевізійні новини CBN. Три виші знаходяться на дистанційному навчанні у Кропивницькому. Це льотна академія, медичний та педагогічний університети. А от студенти Центрально-Українського національного технічного університету навпаки до навчання повернулися. У педагогічному університеті із 16 листопада по 4 грудня навчається перший та другий курс. Із 7 грудня приступає до навчання третій і четвертий курс, а також частина магістрів. У льотній академії дистанційне навчання триватиме до 27 листопада. Коли вийдуть на навчання у медуніверситеті, поки не знають. Будемо дивитися під ситуацією. Якщо покращиться, то перейдуть студенти на звичайне навчання. Поки що невідомо, до якого числа їх завчасно повідомлять, якщо відновляться звичайні заняття. Ми вивели з 16 числа на 3 тижні перші-другі курси бакалаврату і магістратуру другий курс, тому що магістри взимку закінчують. А потім через 3 тижні перші-другі курси підуть на дистанційну форму, а треті-четверті і перший курс магістратури вийдуть. З ними також проведуть заняття. Ми робимо акцент переважно на практичні, семінарські, лабораторні. Якщо буде якась більш ускладнена епідеміологічна ситуація, значить буде тиждень перерви. Тобто два тижні, потім тиждень нікого не буде в університеті, а потім вийде третій-четвертий. Без тепла залишилися 10 будинків у Кропивницькому. Припинили подачу тепла до окремих будинків на вулицях Верхня, Пермська, Комарова, Волкова, Миколи Левицького, лінія 10, Шевченка, Чорновола, Шульгіних та на Вокзальній. Протягом дня на пошкоджених ділянках теплових мереж працювали аварійні бригади. Відновлять теплопостачання, як тільки комунальники завершать ремонтні роботи. Коли йде наповнення теплових мереж уже саме в сезон виробництва, на початку його, то знову ж таки здійснено йде набір температури теплових мереж, підвищується тиск до робочих значень, а це в середньому десь 7 кілограм на квадратний сантиметр. Порядка 9 адрес, які зараз в роботі. Ми зараз ці роботи виконуємо, ми не хочемо того, але звичайно на протязі дня, не дай Боже, щось іще додається. Перший цієї осені сніг випав на Кіровоградщині. Опади за вікном зранку 16 листопада побачили олександрійці. Фото із першим снігом у соцмережах виклали і жителі Знам'янки та Субоців. Ішов він недовго, але встиг припорошити вулиці, дерева та будинки. На сьогодні це все. Далі Марія Тарасенко розповість, якою буде погода на завтра. Тож не перемикайте. Вітаю в ефірі прогноз погоди. Холодніше в Україні, а на Кіровоградщині цього ранку вже пролітав перший сніг. Тож водії, хто ще не встиг змінити гуму на автівках, раджу зробити це якнайшвидше. 17 листопада очікується хмарна з проясненнями погода без істотних опадів. Вітер східний зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 1 тепла до 1 градусу із позначкою в мінус. Вночі від 0 до 5 градусів морозу.
У місті Кропивницький в день температура повітря коливатиметься від 1 тепла до 1 градусу нижче нуля. Вночі 2-4 градуси із позначкою в мінус. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. До нової зустрічі! Залишайтесь з нами на телеканалі «Вітер».